Жінка з тигром, косулою та мечем. Перед відвідувачем постають 10 полотен, на яких зображені жінки з різними їхніми тотемними тваринами. Кожна чіпляє за душу, каже відвідувач виставки Вадим Столярик. Для мене особливо глибокою такою роботою виявилася ось ця, що намальований орел і дівчина біля нього з кинджалом. Вона відображає наше сьогодення, відображає, на мою думку, звісно. Для когось вона, можливо, щось інше, але для мене це як наше сьогодення, наше хотіння до перемоги, боротьбу. І водночас гідність, і закритість в собі. Фон кожної картини підкреслює на ньому розташовані образи. Роботи авторки масштабні, розповідає директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук. Я люблю масштаби. І наповненість енергетична, вона надзвичайно цікава і абсолютно різна. Кожна картина несе за собою силу. Однозначно силу, жіночу силу. Але цікаво, як художниця побачила тварин, різних тварин. Моя дитина сказала, що оце я. Оце я, яка не боїться великої загрози, великої сили, великих випробувань. Авторка експозиції Ірина Жара за фахом пластичний хірург. Каже, картини пише останні 4 роки. Над цією виставкою почала працювати 1,5 роки тому. Деякі полотна мені не давались, деякі образи не давались. Найскладнішим, напевно, образом це був образ нашої перемоги. Це, я перебрала дуже багато прототипів, образів жінок, щоб вловити у той погляд, який я хотіла передати в цій жінці, яка є уособленням всієї нашої України. На деяких полотнах тотемом всієї України є от сукупний образ жінки. Жінки-берегині, жінки, яка охороняє нашу країну. Над картиною «Лелеки», розповіла авторка, почала працювати ще до війни. Ідея була показати таку собі мрійливу молоду пані, яка, її мрії, її лелеки полетіли кудись вдалечінь. Вона така романтична, дивиться за ними, як вони летять. Двоє чи троє людей мені казали, коли дивились на цю картину, казали, що це напевно, душі наших хлопців, які погинули, які захищаючи цю дівчину. Переглянути тотеми Ірини Жани у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва можна до 27 січня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.